Волонтери благодійної організації «Їжа для життя» провели чергову акцію роздачі готових обідів харків'янам, які потребують матеріальної допомоги. Поспілкувалися з організаторами акції та з людьми кореспонденти вечірніх новин. На сьогоднішній день в благодійній організації більше тисячі підопічних. Більшість – це пенсіонери, літні люди, які стоять на обліку в міських центрах соціального захисту. Нам присилають смс-ки. Ну, з кожним днем все лучше, лучше і лучше. Обіди шикарні, просто великолепні. Так ще так буває, що перед Новим роком ми економили, обіди їли, економили гроші. І ще на Новий рік купили собі по пачці масла. А так би не купили. Да, тому що їли обіди, вот, ну, обіди, ну, як, два рази в місяць виходить, вторник і п'ятниця. Ну, в принципі, дуже вкусно. Смотрите, дуже суп, второе, хліб, печенье і конфети, і чай. Повноцінний обід, да, ну, чай ще на два рази, утром і вечором. Так що все супер. Спасибо огромне, хто-то придумав. Сюди звертаються і ті, хто дізнаються про безкоштовну роздачу їжі від сусідів, родичів чи просто бачать пункти роздачі на вулиці. Вони отримують у нас поживні, корисні обіди. Це перша, друга страва, обов'язково чай, цукор, булочка, солодощі обов'язково. І от двічі на тиждень ми намагаємося годувати всіх, хто цього потребує. Це різні локації міста Харкова. Ми годуємо в селищі Жуковського, на П'ятихатках, на Салтовці. Але будемо збільшувати, по мірі можливості, будемо збільшувати і локації, і кількість видач. Дуже багато людей, і волонтерів, і меценатів бачать, що у нас бідність, на жаль, зростає. Людей, які за межею бідності стає все більше. З 20-го року взагалі це стає проблема. У нас близько 19 мільйонів наших людей по всій країні. Вони, на жаль, за межею бідності. В середньому готується для видачі 150 наборів їжі з декількох страв. Звичайно, буває і такі дні, коли не вистачає, бо бажаючих більше, ніж підготовлено обідніх наборів. Останнє час раз в місяць. Іменно сюди, на це місце, вже наразі цілий рік. Прогуляться, і от це от попало якраз. Я не часто, я от взагалі два місяці не виходила нікуди. Я там муж ходив, там получав. А взагалі-то люди заздалегідь отримують повідомлення на телефон. Або їм дзвонять волонтери і повідомляють про місце видачі обіду. Але є такі, хто реєструється на місці. Інші люди беруть для себе і для своїх сусідів, у кого нема телефона або не можуть вийти з дому. У нас є системні донори, які прораховують на рахунок гроші. Ми купуємо продукти харчування. Крім цього, ми збираємо гроші на краудфандинговий, є такий майданчик «Добро.ua». З ними співпрацюємо. Крім того, ми проводимо спільні акції з такими, наприклад, є там мережа супермаркетів «Ашан». Ми збираємо там продукти харчування. І от остання акція у нас була перед Новим роком. Ми зібрали десь 350 кілограмів їжі. Пропонували звичайним харків'янам так само долучитися до нашої акції. І вони з радістю купували, долучалися. Так що цю проблему ми намагаємося вирішити спільними зусиллями. А за словами Олексія Курцева, на сьогодні нужденних людей в країні все більше і більше. Тому подібні благодійні заходи на кшталт роздачі готових обідів чи речей мають стати прикладом для інших людей, які мають кошти на таку допомогу. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.